Тільки подивіться на цю лисицю, як граційно вона біжить по соковитій травичці. Шуба так не вміє. А що вміємо ми? Ставте рекорди. 27500 українців вже проголосували за те, щоб ця лисиця та інші хутрові тварини не перетворилися на комірці та шуби. Щоб збільшити кількість наших однодумців, час запускати епічну рекламну кампанію по всій Україні. Круті концепти вже готові. Залишилось зібрати кошти, щоб їх розмістити. Це шанс поставити новий рекорд і прискорити заборону хутрових ферм. Стань частиною цього, профінансувавши кампанію на хутро.org. Відкрив серця, відкрий і гаманець. З повагою, лисиця і писець.